Томас? Ти здаєшся особливо напруженим. Розкажи, що сталося. Я бачив сон, що сном не був. Я божевільний. Ми не вживаємо це слово. Вітаю. Ми знайомі? Час літати. Хочеш правди, Нео? Тоді мусиш іти за мною. Найголовніше для тебе досі тут. Через неї ти б'єшся і не здасися ніколи. Ти не знаєш мене. Ні? Всіх цих років повернутися туди, де все почалося? Назад до матриці?